Вітаю, шановний глядач. Зараз я дивлюсь тобі прямо в очі. Дивись уважно і слухай. Додивись відео до кінця. Напиши свою думку. А тим часом продовжуємо займатися монолітними бетонними сходами. Задача на сьогодні – повністю змонтувати опалубку, заармувати та підготувати до заливки бетоном. Так виготовляємо боковушки для сходинок. Найпростіший варіант. Беремо отакий листок, щоб він по висоті був, ну, в моєму випадку 40 см, можна було 35 взяти. Йдемо на місце, ставимо на сходи. От я поставив його на сходи. І на стіні в мене намальована вертикальна лінія, ось вона. І відмічаю собі вертикальну лінію і отримую оцей кут. От, все. Мені потрібен був тільки цей кут. Далі від цього кута срізаю і вже пішов робити сходи. Перша сходинка довга, тому що вона разом з площадкою буде. І всі далі пішли верхівки. 17,4, тобто 174 мм, 250. 174, 250. Одного листа не вистачає. Мені треба 8 сходинок. Просто прикладаю ще один лист і погнав. 174-250. І ось в кінці закінчу. Остання сходинка. 250-174. Тут трохи це не страшно, там піною задується. Все, це стане вже на фундамент. Це те, що врізається. Все. Тепер все це вирізаю і піду монтувати.
Так, а тепер продовжуємо сходи. Ось що я вже зробив, це вже майже все готово. Дивіться, показую нюанси. Передивився в інтернеті тьму. Відповідно, зробив висновок, що кого б ви там не найняли вам робити, ніхто вам не зробить їх. Навіть найкращі фахівці. Показую нюанси з того, що я бачив. По-перше, сходи армуються обов'язково в дві арматури. Тут бачите один шар, другий. У всіх заармовано в один шар. Воно не буде тримати. Ну, точніше, воно буде тримати. А при певному навантаженні ваші сходи луснуть і поваляться. Тому що сходи – це самонесуча конструкція. І вони мають бути міцнющими. І арматура, дивіться, 14-та. По проєкту вона вся має бути 14-та. Оця. Оця поперечна 10-та. 10-ї достатньо. В мене ж теж пошкодував грошей. Значить, 14-тих 2 я взяв, решта 12-ї. Витримає воно. От, поперечні десятки. Це перший нюанс. Ну, далі тут все так само. Все в два шари обов'язково. І другий нюанс. От, зверніть увагу, чи помічаєте, що чогось не вистачає тут. От чого тут не вистачає? А ось чого не вистачає. Чого ніхто не робить. Ось воно. Тобто це армування самої сходинки. Тобто оцього простіру. Так, бетон буде триматись, він міцний. Але рано чи пізно він буде грати, і він десь трісне. І може відвалитись шматок у вас сходинки. І що ви потім будете робити? Виправити потім дуже складно. Тому обов'язково треба додати оцю арматуру на кожну сходинку. Так, в мене все готово. Зараз швиденько це додаю арматуру на сходинки. І завтра вже починаю бетонувати. Тому підписуйтесь, ставте лайк і слідкуйте. Все повністю закінчив. І опалубку розкріплена, і армування кожної сходинки, і всі прольоти. На цьому я закінчую. Завтра з самого ранку мені треба заколотити 3 куба бетона. Вручну, мішалкою. Не знаю, чи це можливо. Спробуємо. 7 тонн, це виходить, бетону. Перенести сюди і залити це все. Можете побажати мені успіху в коментарях. А поки що все. До завтра. Всім пока.